Перший тиждень серпня зустріне українців грозовими дощами, а також градом і шквалами. За прогнозами синоптиків, 2 серпня по всій території України, крім більшості західних областей, очікуються короткочасні дощі та грози. А на півдні та сході країни вдень в окремих районах град та шквали. Температура повітря вночі у більшості регіонів складе 13-18 градусів, а вдень 23-28 градусів. На Закарпатті буде найспекотніше – до 30 градусів тепла. У Києві 2 серпня прогнозують короткочасний дощ. Вітер північний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 16-18 градусів, а вдень 25-27 градусів. Також у столиці та області 2 серпня переважатиме надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Загалом у першій половині тижня температура повітря по всій Україні знизиться до плюс 24, плюс 29 градусів. Перед вихідними в країну знову повернеться спека. В більшості областей очікується від 27 до 31 градусу тепла.